отримала від Німеччини близько 30 зенітних установок «Гепард». В першу чергу вони призначені для прикриття сухопутних військ на полі бою на висоті до 3 кілометрів і дальності 4 кілометри. Але в Україні ці зенітні танки виконують і інші бойові завдання. Збивають російські крилаті ракети і дрони «Камікадзе». Ми отримуємо приказ про те, що в нашій зоні відповідальності з'являється якийсь об'єкт. Незалежно від того, чи це безпілотник, чи це авіація. Дуже швидко видвигаємось на позицію. Ну, для нього, саме для цієї техніки, характерна саме така от площадь, де немає дерев, де немає поміг, тому що радар, який працює, він, поміг їх зазнає. І таким чином ми сканіруємо область, в якій знаходимося. Суть в тому, що вона комп'ютеризована повністю апаратура. Суть у тому, що вона комп'ютеризована повністю апаратура. І треба звикнути просто до того, як трусить вежу, як працює апаратура, як воно вводиться. Ось всі ці нюанси. Тому що якщо трохи неправильно послідовність там приводити при виготовленні, там на повну бойову або там при стрільбі, то вона може глючити і доведеться перезапускати. Це марнування часу. Ну, втрата часу. Так само, наприклад, як на машину сідати перший раз в житті. Тобто, ну, поначалу складно було, а потім це запам'ятається і легко. Тобто нам показували спочатку, інструктор залазив, показував, що означає воно. Потім ми сідали, він ззаді нас був, інструктор з переводчиком. І це все він об'ясняв, переводчик мені переказував на нашу мову. Неділю нас обучали, показували, що до чого воно обозначає, а потім через неділю ми сіли і почали їсти. Багато патронів не треба, особливо на шахеди, безпілотники. Кожен ствол по 3 патрони і все, він упав. Є у нас екіпаж, який збив відразу за один бойовий вихід, вони вразили 10 цілей. Це були шахіди на побережжі Чорного моря в Одесі. То як враження, як будто це створена техніка чисто для безпілотників.